Кожним з нас пишаються рідні та друзі, але є люди, якими пишається ціле місто. Званням почесного громадянина Запоріжжя нагородили директора з будівництва та соціального розвитку акціонерного товариства «Моторсіч» Михайла Березовського. Це не просто нагорода. Таке звання мають лише кілька десятків людей, які зробили величезний внесок у розвиток міста. Майже все своє життя Михайло Наумович створював те, що зараз є обличчям Запоріжжя. Виглядаючи з вікон затишних будинків, вболіваючи за улюблену команду у по-справжньому європейській юності, проїжджаючи повз дитячих садочків та шкіл, люди не замислюються, що всі ці об'єкти майже 60 років втілювалися у життя під керівництвом однієї людини – директора з будівництва та соціального розвитку авіагіганта «Моторсіч» Михайла Березовського. Ним пишається ціле місто. І тепер Михайло Наумович став почесним громадянином Запоріжжя. Могу сказать, какие объекты самые интересные, но это так много. На жилье и социалку это 500 тысяч квадратных метров жилья. Это, если кто-то себе представляет, это город, понимаете. Весь Шевченковский район – это застройка наша, нашего предприятия. Під його керівництвом були зведені і лазурні перлини Азовського узбережжя, бази «Прибой» та «Мотор». Щороку тут відпочивають тисячі людей. Та ще у 70-х ідеї Михайла Березовського втілилися у найвпізнаваніші місця Запоріжжя. Площа Пушкіна, яку особливо добре знають молодята, була збудована за дипломною роботою Михайла Наумовича. Але навіть не це його найбільша гордість. Больше всего я горжусь деревом, которое посажено нами, детьми, возле школы, в которой я учился. А рядом мы строили дом и должны были построить дом так, чтобы снести это дерево. Но мне удалось, я был молодой инженер тогда, решить вопросы с архитекторами города, области, сдвинуть эту постройку. Мы сберегли это дерево и ухаживаем за ним. На початку 2000-х у Шевченківському районі Запоріжжя з'явився і величний Свято-Андріївський храм. Збудований зі старого покинутого кінотеатру, він став однією з візитівок Запоріжжя. Были такие критические здесь, такие моменты, которые, казалось бы, надо вот что-то срочно делать. Все переживают, кричат, а Михаил Наумович всегда соблюдает спокойствие. Я уверен, как по-человечески внутри он переживал, но не показывал, как мудрый руководитель. И я вам желаю лишь одного – долгих-долгих лет жизни в радости и в здравии. Зведення масштабних проєктів не обмежилося обласним центром. Під керівництвом Михайла Березовського храм з'явився і у Бердянську. За словами президента акціонерного товариства «Моторсіч» В'ячеслава Богуслаєва, ця людина є справжнім майстром своєї справи. І натхнення, з яким він працює, передається всім. Я хочу, пользуюсь вашим случаем, поблагодарить старих моїх друзів Михайла Наумовича Березовського і Юрія Володимировича. Это люди, которые идут все время, следуют за нами и помогают все делать для людей. І дійсно, праця для людей стала для Михайла Березовського справою життя. І всім своїм успіхам він завдячує тисячам працівників рідного підприємства і його керівнику. Звання ж почесного громадянина для Михайла Наумовича є лише ще одним мотивом – будувати, створювати і працювати для рідного Запоріжжя.